Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 805-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої країни. У ніч на 8 травня ворог завдав масованого удару по містах України, запустивши кинжали, калібри, балістику і дрони. Внаслідок атаки є влучання в об'єкти енергетики та вокзал у Херсоні. На Київщині постраждало двоє людей, на Кіровоградщині – одна дитина. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури країни. Протягом минулої доби відбулося 84 бойові зіткнення. Загалом учора ворог завдав один ракетний та 47 авіаційних ударів. Вчинив 97 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у своїх соцмережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.